проводжали стоячи на колінах. В обласному центрі в останню путь провели двох військовослужбовців. Тротуар для безпеки життя просять облаштувати на Хмельницькій вулиці будівельників. Донорської крові з негативним резус-фактором зараз найбільше потребує Хмельницький обласний центр служби крові. Провести в останню путь 46-річного головного сержанта Руслана Пікалова прийшов командир 1-го взводу інженерно-саперної роти Олександр Березюк. З перших же днів, ще в лютому, пішов воєнкомат. І оскільки в воєнкоматі сказали зачекати, пішов служити в тероборону. Але оскільки в теробороні, в нашу Хмельницьку тероборону, оскільки в теробороні місцеве були виконання бойових задач, а він постійно рвався в бій. Він доклав всіх зусиль, пішов воєнкомат і все-таки добився, що попав до нас в 3-ю окрему танку залізну бригаду. 6 місяців, каже командир взводу Руслан Пікалов, займався розмінуванням території, де велися бойові дії. Дитина була мужня, справжня людина, стійкий, надійний побратим, гарна людина. Він ніколи себе не жалів, він ділився останньою крихтою, він завжди старався бути впереді, завжди на нього рівнялися солдати. Руслана ми запам'ятали для себе, для свого підрозділу, для своїх бойових побратимів. Він, в першу чергу, для нас був прикладом. Завжди з ним можна було порадитись, нікому не відмовляв в пораді, що знав, весь опит передавав, розказував, завжди до нього можна було звернутися, і ніколи він не залишав побратимів в якійсь складній ситуації, чи якщо хтось чогось не вмів, не знав, не розумів, він завжди був надійна опора. Однокласник загиблого Григорій згадує шкільні роки. Простий, просто простий хлопчиську. Він за любі, будемо казати, навіть такі по молодості затії, що куди, звідки. Результат його не цікавий, він завжди був за. Є от ще практично всі наші однокласники тут. І ми сьогодні, прийшовши сюди до ритуальних послуг, навіть є от такі дівчата, які ще бачились з ним в школі. Так розкинула, будемо казати, нас доля. І справа в тому, що випускалися ми в 92-му році. І тільки що от багато хто з нас зауважив, що от така случилася дуже неприємна коса історія, але за 30 років нас Руслан зібрав всіх тут. Боєць загинув 5 січня під час виконання бойового завдання у Харківській області. У загиблого залишились батьки, сестра, дружина та 2 синів. У міській ритуальній службі сьогодні попрощалися ще з одним військовослужбовцем – 37-річним старшим солдатом Олексієм Мігелем, котрий загинув 18 грудня у Бахмуті, розповідає його дружина Аліна. Він казав, я не можу хлопців кинути. І йшов. І захищав нас усіх з 15-го року. Пішов спочатку по мобілізації, а тоді вже контрактна служба. Потім я дізналася вже, що він зник безвісті. Шукала його, а виявилося, що 18-го числа він і загинув. Дружина загиблого каже, до Хмельницького з Херсонської області переїхали в серпні місяці. Дитину в школу треба було. В серпні місяці приїхала. Він сюди в гості 2 рази приїжджав. Я чекала його, що він ще приїде. Думала, дадуть якусь відпустку. Хлопці шукали його, не знаходили ні серед поранених, не серед загинувших. А потім я вже дізналась ввечері, мені зателефонували його побратими і сказали, що пізнали його тіло. Я кажу, я плакала, казала, що я не вірю. Яночка постійно згадувала про свого батька. Вона казала, я буду волонтеркою і буду допомагати своєму батькові. І саме цікава мить я запам'ятала, коли Олексію дали відпустку, і він прийшов на кілька днів. І це був сюрприз для Яни, був 5-й урок, і Яночка вона прийшла вниз школи і побачила батька. Цю мить я пам'ятаю до сих пір, як Яна бігла до нього, і прям він взяв її на руки. І я пам'ятаю, як Олексій радів цій зустрічі, мама плакала. На колінах проводжали в останню путь загиблих українських захисників. Їх поховали на Алеї Слави на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.
Військовослужбовець Хмельниччини Сергій Леонов загинув під час виконання бойового завдання. Чоловік родом із села Женишківці. Про це повідомили у Віньковецькій селищній громаді. Сергій Леонов 1998 року народження. Про дату прощання з військовим повідомлять згодом. Під час виконання бойового завдання загинув ще один військовий з Хмельниччини Віктор Юшко. Чоловік 1971 року народження. Про це повідомили у прес-службі Уланівської територіальної громади. Віктор Юшко загинув під Бахмутом. На війні загинув ще один військовий з області Костянтин Агапов. Про це розповів голова Кам'янець-Подільської районної ради Михайло Сімашкевич. Чоловік родом з Кам'янця-Подільського. Йому було 35 років. Костянтин Агапов був спортсменом та тренером. Закінчив Національний університет імені Івана Огієнка. Служив у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді десантно-штурмових військ Збройних сил України. У загиблого бійця залишилися батьки, дружина та двоє дітей. Станом на 10 січня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 112 470 російських військових. Противник втратив 3084 танки та 6154 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 2073 артилерійських систем, 434 реактивних систем залпового вогню та 217 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 285 літаків, 1860 безпілотних літальних апаратів та 275 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн 4817 одиниць, спеціальної техніки 183. За 321 день повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 17 кораблів та катерів, збито 723 крилатих ракет. Незрячі мешканці гуртожитку на Хмельницькій вулиці будівельників, які працюють на підприємстві УТОС, виходять з дому за 40 хвилин до початку робочого дня. До роботи менше 200 метрів, та цей шлях для них сповнений ризиків для здоров'я і життя, розповідає Віктор Волошин. Не розминувся з Ауді, В результаті попав в лікарню, поламана рука, порване вухо. Вона мене просто перекинула через капот. Та машина. Я так стояв на одній стороні, і яка прийшов до тями, вже лежу на другій стороні. Дзвоню до дружини, що така і така ситуація. Кров заливає телефон. Від гуртожитку частина тротуару є, далі він обривається, бо в цьому місці заїзд транспорту організації компанії. Віктор каже, саме тут він і потрапив під машину, бо не чув її. Чоловік сприймає все на слух, він не бачить від народження, і шлях до роботи, магазину чи поліклініки для нього – ще те випробування, каже Віктор. Праве око в мене взагалі протез, а ліве – нема кришталика. Проблематично – це не те слово. Є ще одна загороджена ділянка тротуару, та далі незрячі виходять на дорогу, якою їздять машини. Ми заважаємо машинам, на нас злі водії. Ну, їх можна зрозуміти, тому що ми їдемо по їхній дорозі, але в нас виходу ніякого немає. Дорога дуже в аварійному стані, наша будівельників, дуже багато ям, незрячим людям дуже важко ходити. Олена каже, падала тут не раз, наштовхувалася на велосипеди та тротуаром, який наче тут є, ходити не може. Бо тротуар – суцільні перешкоди. Ями, сходи, дерева, кав'ярня, заїзд транспорту, каже Андрій Маціцький. Тільки що йшли, чуть нас назад здає і прям їде на ноги нам і все. Якби ми не вступились, то так і би їхав далі. Зі слів Андрія, він мешкає на провулку Гречанському та ходить на роботу пішки. Найважчий для нього відрізок шляху – вулиця Будівельників. Тут тротуар у нас від світофора сюди до общежиття, то вже ужасний. Ми просимо хоча б одну цю сторону, як від світофора по правій стороні. Із дому на вулиці Шухевича дістається роботи вже 40 років Олена Белінська. Це за дві зупинки від УТОСу, які жінка з чоловіком та кожен незрячим інколи долають громадським транспортом та частіше пішки. Покорявляна дорога. На ті неділі жіночка то добре побилася, впала. Йшли ми з роботи, всі йшли, вона йшла так само. Тротуар на будівельників на численні прохання і вимоги в 2021 році мали облаштовувати. Зробили й проєкт, каже заступник міського голови Василь Новачок. Гроші в бюджеті, власне, трішки були, але робити його не могли через те, що видатки з міського бюджету обмежені 590-ю постановою, яка не дозволяла виконання капітальних ремонтів доріг та тротуарів. Зараз будемо дивитися, чекати змін. Якщо уряд змінить 590 постанову і дозволить ці видатки, то ми обов'язково до цього питання знову повернемося. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
Євгена Івазян – донор із негативним резус-фактором. Саме крові з негативним резус-фактором зараз найбільше потребує Хмельницький обласний центр служби крові. Чоловік розповідає, кров здає раз на кілька місяців. Чому ви вирішили здавати кров? У мене є крові трохи, щоб не поділитися. Багато кому не вистачає крові, в мене ще і рідка перша. Донор каже, після сьогоднішньої здачі крові почувається добре. Завідувачка донорського відділу Хмельницького обласного центру служби крові Тетяна Касяндрук говорить, донором крові може стати громадянин України віком від 18 років та з вагою не менше 50 кілограмів. Абсолютні протипоказання для донорства – захворювання на ВІЛ-СНІД, гепатит та хронічні хвороби. Тимчасово кров не здається, якщо донор має вірусні захворювання. Перед кровоздачею донор проходить обстеження у лікаря, а також відразу перевіряє кров на достатній для здачі рівень гемоглобіну. Також донор перед донацією має обов'язково поснідати. Має бути легкий сніданок, перекус там у вигляді чай, булочка, печиво, кашка, суп – це все повинно мати місце. Також донорами, якщо жінки, повинні бути не в період місячних, не вагітні і не годуючі. Здана донорська кров перед тим, як її передадуть лікувальним закладам, відразу перевіряється на супутні хвороби в лабораторії, каже директор Хмельницького обласного центру служби крові Володимир Левицький. За його словами, за потреби, якщо не вистачає донорів тут, у Хмельницькому, центр служби крові має змогу здійснювати виїзди в область. Проте донорська кров потрібна завжди. В більшості нам потрібно це резус-фактор мінус. Всі групи – перший, другий, третій, четвертий. То я прошу всіх залучатися до цього, приходити до нас. Ми працюємо з 8-ї години, до першої у нас прийом йде, а ми далі переробляємо її, тільки субота, неділя, поки вихідний. Володимир Левицький каже, окрім місцевих лікувальних закладів, більшу частину крові передають на потреби Збройних сил України. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Ще 8 локацій для надання послуги «Вільна мама» внутрішньопереміщеним матерям хочуть відкрити в Хмельницькому членкині громадської організації «Жіночий хаб», розповідає координаторка проєкту Вікторія Пархомець. Рішення, за її словами, ухвалили після проведеного онлайн-опитування переселенців та місцевих жителів. Респондентів було 172. 90% респондентів відповіли про те, що така послуга потрібна. Майже 40% сказали, що потребують часто, того, щоб залишати дитину без догляду. Ми визначили 8 бібліотек, і ми б були раді, якби міська влада дослухалася, і на базі цих бібліотек допомогла створити умови для того, щоб був простір, а також персонал, який би допомагав доглядати протягом цих дітей. Для того, щоб працювали 3 локації протягом 3 місяців, приблизно на це витрачається там по 40 тисяч гривень на кожну локацію, якщо працювати в 2 зміни. Тобто це для міського бюджету цілком підйомна сума. За її словами, саме протягом 3 місяців в Хмельницькому працювали 3 локації, де матері ВПО могли залишити дітей на деякий час. Послуга «Вільна мама» для них була безкоштовна завдяки виграному гранту одного з європейських фондів. Голова організації Катерина Гідзула каже. Спочатку відкрили одну локацію, вона користувалась попитом. Всіх бажаючих не могла прийняти. Коли закінчиться проєкт, закінчиться функціонування цих гуртків, а потреба лишається, вона й досі актуальна, і тому ми зрозуміли, що потрібно не лише організовувати такі гуртки, а якось донести владі про таку потребу, що є така потреба, що треба організувати, і щоб функціонували такі гуртки на постійній основі. Особливо це буде чудово, якщо вони будуть функціонувати у всіх районах міста, і мами, які опинилися в таких умовах, опинилися внутрішньопереміщеними особами, які мають маленьких дітей, щоб вони мали змогу залишити дітей під наглядом і мати час для себе, для вирішення якихось своїх потреб. Нагадаємо, на 3 локаціях в обласній бібліотеці Шевченка та 2 приватних студіях з дітьми працювали психологи, вихователі, керівники гуртків.